Дивіться, насправді ми хотіли поговорити з вашим начальником Олександром Щуцьким. Тільки, ну, так як сказали ваші працівники, що його не буває тут з моменту, як він пішов у відпустку. Чиновники його рангу реєструють електронні декларації. І в людей в громади виникають запитання з приводу задекларованих статків. І тому ми хотіли, ну, застати його і щоб він нам дав відповіді, надав пояснення з приводу деяких задекларованих речей. Раз його немає, а до речі, а де він, не скажете? Наскільки я знаю, Він спарився. Ні, наскільки я знаю, що це питання можна уточнити на сьогоднішній день точно в кадрів, я такої інформації не володію. А ви заступник? Да, він на лікарняному. А з якого часу? З поважної причини. Я, ну, з першого листопада. З 1 листопада ви не знаєте, де знаходиться зараз начальник. Чекайте, ну відпустка так довго триває у митників, чи так не може бути? Ні, ну відпустка може бути 30 днів, може бути більше. 30. Тут зараз ми просто залишимо документи, з якими просимо дійсно пояснити його статки. Ну, ми йому навіть цьому готові допомогти, якщо він не знає, як оцінити автомобіль. Можливо, у вас швайки теж не вистачає, щоб оцінити його автомобілі. То в нас є експерти, які можуть це зробити. Добре, залишайте інформацію. Мене інтересує ваш начальник, тому що він краде гроші від мене, від нього і купує Бентли. Чому я, народний герой України, не можу купувати Бентли, а він може? Бізнесом займався раніше. Щоб у нього одразу була вже заява про прохання провести перевірку в Національному антикорупційному бюро України, в НАЗК. Це перше. І друге, що ми просимо також заяву, що коли він прийде, нехай, якщо у нього совість буде, а ми, у нього ж є совість, він же совісний, же начальник, да, значить, щоб він від, тимчасово написав за власний рахунок відпусточку. Нехай він посидить вдома, поки його перевірять, а потім вже будемо дивитися по ситуації.